Роман. Да. Рома, Ромчик, дивись, ну ти зірка. Ти зірка, я розумію, що не все одразу. Як починав? От як? Починалося з того, що я все время відчував, бажав працювати на телебаченні. І попав. Моя мрія здійснилася. Ром, добре, ми тебе з цим вітаємо, але ну, ти вже досвідчений. От найкраще і найгірше в роботі на телебаченні, в роботі з зіркою. От що найважче? Кожен день готовиться, кожен день щось надо нове предоставляти. А так, щоб сказати, що щось гірше, то мінусів тут немає. Телебачення – це сплошний плюс. Хорошо. Стосовно того, що це суцільний плюс, я б посперечався, але не буду, справа твоя. І от ти казав, що суцільний плюс – найулюбленіший момент впродовж цього дня. Що подобається найбільше? Все подобається. Я б не сказав би, що щось там подобається більше, щось подобається менше. Абсолютно все подобається. Стой. Ну зачем же врать? Ну ти ще береш, ти і врёш чисто. Ти давай уж правду. Там, чого я вру? Ні, ну ти скажи, що були такі моменти, коли щось не нравилось, коли не получалось, или ти... А не може бути такого. Не може. Все нравиться, все получається. То есть у тебя все... Хай не з першого разу, ну воно получається. То есть у тебя все 100% з першого разу так вот клац і готово, да? Ні, не все. По-любому надо готовиться, тренуватися. Ромчик, я тебе здивую, але насправді це все не дуже про тебе. Сьогодні 8 березня, ми вітаємо наших жінок. Я знаю, що ти теж готувався, ти готував сюжет. Давай його подивимось. Давайте подивимось. Скоро 8 березня, і я рішив зробити опитування, хто як планує відзначати його. І зараз ми все дізнаємося. У мене питання. Привіт. Скільки ти коштів плануєш потратити на 8 березня? Що, Роман, таке складне. Ти відстань, працюю. Ти що, відстань. Кирил, а ти вже вибрав подарок? Що вам роботи, не мішай. Дай відповідь на питання, що ти бажаєш собі на 8 березня? Рома, відстань. Ти вже вибрав подарунок для своєї коханої? Рома, відстань. Яна, питання. Рома, відстань. Як ти плануєш відзначати 8 березня? Рома, відстань. Олюнчик, у мене до тебе питання. Кажи. Що ти бажаєш на 8 березня? Ромчик, відстань. Ромчик, ти бачиш, я зайнята, відстань, будь ласка. Юлянчик, стой. Стой. Питання. Рома, відстань. Янусік, у мене питання. Що ти бажаєш на 8 березня? Рома, відстань. Рома, відстань, пожалуйста. Рома, відстань. Фая, що ви заказали своєму чоловіку? Рома, відстань, будь ласка, я тебе дуже прошу. Рома, відстань. Що ти бажаєш отримати? Рома, відстань. Питання, як плануєш відзначати 8 березня? Рома, відстань, пожалуйста. Станіслав, стой, у мене до тебе питання. Скільки ти плануєш потратити коштів на 8 березня? Рома, відстань. Якою чоловічою справою Рома, люблять займатися жінки? Рома, відстань. Серьож, одне питання. Скільки ти коштів плануєш потратити на 8 березня? Рома, відстань, пожалуйста. Ну, відповідь. Рома, відстань. Ну що ж, зробивши опитування по поводу 8 березня на нашому телеканалі, я зробив лише один висновок. За рік своєї роботи я так усіх допік, що кроме Рома, відстань, я ніяких відповідей не отримав. Відповідей. Яна, для моєї рубрики підійдей так. То понятно. Неоднозначна реакція журналістів і нашого персоналу на тебе. Чому так? Я можу відповісти за нього. То вони все люблять. Вони просто люблять так відповідають. Я навіть произнесу цю коронну фразу. Рома, відстань. То все люблять. Слушай, вопрос такой, у тебя жизнь сильно изменилась после всей этой славы, которая тебе на голову так взяла и рухнула? Ну, чтобы сказать, что пока еще рухнула, то не, я еще жду, чтобы она рухнула. Надо потрапить. Том, скажи, а впізнають тебя в магазинах, на вулицях, может просять автографы, сфотографуватись? Як відповідаєш фанатам? Пока еще не так, щоб сказати, впізнають автографи, ні, ну уже один випадок був, що мене раз в магазині упізнали.
Що казали? Ну, що дивляться, будь ласка. Дивляться наш телеканал Дніпро ТВ і бачили мене також там. Слушай, твої творчі плани на будущее? Продовжати свою рубрику, продовжати щось нове, там, як добре мені понравилося роман «Ураган на виїзді». Тоже. Хочеться займатися навіть не тільки в студії бути, а бути на виїзді на різних ситуаціях, які відбуваються у нас в місті. Це хорошо. А от скажи, пожалуйста, кому-то ще нравится твоя рубрика, або тільки тобі? Ну, ти відповідай, а я... Ти відповідай. Я зараз приведу. Зараз. Я думаю, вона всім подобається. Не тільки мені. Ром, ну от Саша вже спитав тебе і про твою рубрику, я спитав про плани, про мрії. От що мрієш зробити на телебаченні? Я не знаю, може Vestex, X-Factor, може новини. Що хочеш зробити? Що хочеться? Розповідай, будь ласка. А поки він розповідає, Стас, ми з тобою перекусимо немножко. Тому що ти, думаю, голодний дуже сильно. Да, я дуже хочу їсти. На, держи, це тобі. Ага, дякую, дякую. Ром, ти розповідаєш? Та розказують, я думаю, що поки якихось кардинальних там планів в мене дальніших немає. Ну, буду вести це свою дуже рубрику, цікаво, Ром. А там буде видно, що далі. Будеш? А? Юр, будеш? Отлично. А то, извините, конечно, наши телезрители, но мы не привыкли в таких условиях немножко работать. Надо еще водичку, бо щось вона трохи суховата. Ром, та ні, ну я ж не розумію, що зазвичай ти їш не піцу, це якісь лобстри, якісь міді, якісь делікатеси, словом. Що найбільше тобі смакує? Розповідай. Щоб сказати, якісь делікатеси, то ні. Саме обичне – це шашличок. Саме вкусне, вважаю. Іншого, я не переборчивий. Щоб сказати, що там якісь делікатеси, що ще, ні. Я чоловік не переборчивий. Слушай, Ром, мы тут со Стасом, конечно, немножко подустали, так что ты у нас звезда, так что давай, рассказывай про 8 марта, как ты будешь дальше девушек поздравлять, как ты поздравил девушек. Так что давай, вот все внимание на тебя, а мы пока тебя послушаем. Кстати, до речи, де б я раньше не працював би, ну, перед телебаченням, в мене постійно начальники були жінки. Постійно. Щось так це, я не знаю чого, скільки все були, і заповнилась мені одна жінка була, ну начальниця моя. Саме більше з усіх заповнилась тим, вона мені дуже подобалася, і вона це знала. І дехто так на роботі, де щось накосяче, вона всіх жарила, повністю всіх, там унічтожала, викручувала повністю. А я щось десь накосячу, вона підійде така: «Ромочка, я розумію, що ти мужчина, сил в тебе багато, ну так же робити нельзя». І оце постійно, хтось навіть там дурачиме з напарником, він мене там, наш, дурачимся, вона побачить, біжить і на нього оре: «Женя, не обіжай мені Ромочку». І оце тільки до мене одного вона так хорошо відносилася. І, до речі, також у мене зараз є начальниця. Тоже жінка. Ром. Ну, це начальниця. Рома, я тебе за другий вопрос задав, взагалі-то. Ну, да, що, я розкажу, вже розкажу ж тепер зрителям, ну, про свою нинішню начальницю. Нехай розповідає. Ладно, хорошо. Ну, зараз в мене начальниця. Нікому не цікаво, послухаємо. Ну, зараз в мене начальниця. Це третій рейх, нервно куре в сторонки. Ну, я теж, звісно, не святий. Раз її допік, так вона мене за руку схватила, потягнула, була в парк Глоби, хотіла в болоті втопить, в озері втопить. Що не утопила, а? Єлі випросив прощення. Я ж кажу, пожаліла. Ну, а так вона гарна в мене, начальниця також. Вона мені подобається. Саш, і Ром... Ром... Питання до тебе. Що подаруєш оцій своїй начальниці, як ти кажеш? Ні, ну це секрет, чого я должен розказувати. Це вже буде індивідуально. Те, що подарує, то й буде. Я не планую нікому розповідати. Неужели? Подарунки повинні бути таємними, я вважаю. Неужели? Он прийшов к этой мысли. Я його спросив про это, сколько там, минут 15 назад. Он только сейчас к этому прийшов. Так, Ураган, слушай, давай ти сейчас... Поздравляй, как ты умеешь, красиво, пожалуйста, всех женщин с праздником и ураганьой. Любі жінки, вітаю вас зі святом 8 березня. Бажаю вам, щоб ви були коханими,
Щоб вас шанували і завжди носили на руках. А ми, мужчини, зробимо по максимуму для цього. Зі святом вас! Всім пока! Побачимося в моїх передачах! Так тобі і надо!